вечір, відчиняєм вікно. На підвіконні сидимо, як два птахи. Серйозні речі під червоне вино. Ей, ви ще тут. Приготувалися, будь ласка. А ми вже відлітаємо на захід. Я на екс-факторі. Мені так добре з тобою. Це у Львові я написав. Мені так добре з тобою. Доброго ранку всім. Ти знаєш, от этот сезон, от мені так кажеться, по всім категоріям достатньо сильний. Не буває без болю. Це теж про Львів. Ця наша любов. Кастинг 9-го сезону «Ікс-фактора» у Львові. Саме тут ми знайшли минулорічного переможця нашого шоу. Хто зна, можливо, тут є і наступний. Сюди підходьте, не бійтесь. Ви вже туди хочете? А зі мною поговорити не хочете? Ви не хочете зі мною розмовляти? Я вам не цікавий? Мені якраз на виступлення треба така шапка. А мені ваша сукня потрібна. Можемо зробити зараз так? Та не питання! Чому? Давайте зупинимось. Тю! Як Верка Сердючка казала, село, воно ж і в Африці село. Не знаю, хто це така Верка Сердючка. Ну, типа наш. Ваш? Наш, любимий, Данилко. Судді, я звертаюсь до вас. Ховайтесь. Вона йде на сам. Какая дама пропадає. Давайте. Так, дівчинка, хто зустрічає? Андрій Михайлович. Як вас звати? Добрий день. Євгенія Ніколаївна. Мікрофон, Євгенія Ніколаївна. Ну, я понимаю. Доценко Євгенія Ніколаївна. Браво. Нам сказали, що ви працюєте на переїзді. Дежурний по переїзду. У цьому будиночку такому, да? Де шлагбаум? Так, да, шлагбаум. Ще ми сидимо, як в клеточці. Сижу за решеткою в темницю. Слушайте, а мені наоборот. Мені ви зараз здавалася така уютна ця ізбушка така. Уютна, но страшно. А чого страшно? Ну, извините мене, допустимо, 2,5 кілометри, я одна в полі. В этой у вас будочке. Же, мабуть, там рушпайка є, все є, да? Ага. Рушпайка. Вот только кажуть, та шо там дежурні стоять, та і все. А робота дуже тяжела. Ну, морально. В прошлом году бабушка у мене рішила жити самоубійством покончити. Прям прийшла при мені тут електричка, де вона голову вложила на рельсу. Да, я дежурному бігом дзвоню, дежурний придержує електричку, бабушку ту вбираю, ногті поламала, її віддернула, електричка приїхала, слава Богу. Вона отак от до вечора, отак от я ходила. Да, я ж говорю, нервна робота, а зарплата маленька. Отак от. Це у вас зміна, да? Да, я відпросилася, щось, ну ж як я можу пропустити це мероприятие, так сказати. Надо ще тут себе показати. Якщо треба буде, буду боротися. Да, а що? Шанс дається один раз в житті, правильно? Не в зависимості від возрасту, правильно? Ну, от я так вважаю. А що буду співати? Ну, какая дама Амстердама. Я имею в виду, какая дама пропадает Голицыной. Давай, ты Голицыну я люблю, давай.
большой планете, бездумно ярком свете, красиво умна, но только одна, одна на свете. Свободная, как птица, себе так цену знаю. У всех на виду, по жизни иду, но пропадаю. А целый мир еще не знает, какая дама пропадает. Оглянитесь вокруг и поймете вы вдруг, что я одна такая. А целый мир еще не знает, какая дама пропадает. Жди, милый мой, и мой дорогой, который не подозревает. Та-та-та! Та-та-та, класс! Я знаю, что однажды меня ты повстречаешь, и выпадет шанс, и я в этот раз не прогадаю. И ты меня увидишь, и я тебя узнаю. Скорей приезжай, ко мне приезжай, я пропадаю. А целый мир еще не знает, какая дама пропадает. Слушай, ты, милый мой, ты мой дорогой, который не подозревает, какая дама пропадает. Поборешь. Трошки растерялась, устала, сутки не спала. Євгенія. О, да. А я відразу чую там хута-хутарянка. А дуже на ротару були якісь. Так, так, прямо там так. Такі. Воу, хута-хутарянка, дівчоночка смуглянка. Мне бы хоть разок, всего лишь на часок, мою весну на хуторок. Я кажу вам так. Євгені, ви знаєте, я очікувала від вас трішки більшого, якщо чесно. Ти бачила Андрія Михайловича лице, всю да, пісню? Бачила. Як він радів? Танець-палець бачила. Я просто обожнюю, коли так людина співає, так, не знаю, от виходить і віддається. Але мені здається, що для X-Factor цього маловато. Я вибачаюсь... Будь ласка, не ображайтесь на мене, але я скажу вам ні. Обожаю. Хоч це було дуже так десь нерівно і коряво, так, ну я з цього боку не оцінював. Я вам скажу так. Євгенія, можливо, буде чудо зараз. Вас побачили зараз мільйони людей і побачив цей зал. Мені здається, що все, що ви хотіли від X-Factor, ви вже отримали. Я вважаю, що на цьому... На цій прекрасній ноті ця казка має скінчитись. І я кажу вам ні.
Засудили. Побачили. Дякуємо вам. Моя ласточка, йди дальше, керуй поїздами. Встречай і переважай. Ще не знає. Куди мені виходить? Сюди, туди. А куди поділася усмішка? Вот она. А ось чух-чух-чух. Они мерцали. А цвях є? Ось, ось саме так бум-бум і цим цвяхом ми по їх машинах зараз будемо робити. Пішли за мною. Пішли, зараз-зараз. Я знаю, хто на чому приїхав. Мене звати Оксана, мені 17 років. Народилася я в місті Красноперекопську. Це маленьке містечко на півночі Криму. Зараз, коли я проживаю у Львові, от у Львові все класно, все так атмосферно. Але єдине, що не вистачає моря, не вистачає того запаху, не вистачає чогось такого, до чого я звикла з дитинства. Інколи так хочеться на вихідні взяти квиток і поїхати, але зараз такої можливості немає. Якось все так тебе зжимає, інколи навіть не хочеш нічого говорити. Коли ти стоїш, тебе так беруть паспорт, лінієчку, так дивляться на тебе по три рази. Насправді я просто їду додому. Був навіть такий момент, коли йшла бабуся, і в неї просто відібрали ліки. А вони кажуть, ну, будь ласка, ну, наче мені ще там 5 годин треба добиратись після кордону, і як я зможу, якщо в мене немає ліків? Це треба бути настільки жорстоким, щоб це зробити насправді. От кожна людина, яка усвідомлюється, вона скаже, що це безглуздо. Тому що жити на своїй землі і переходити кордон, це щоб попасти ну, додому, це просто, ну, я не знаю, це безглуздість. Я дуже мрію повернутися додому без таких перешкод. І щоб я завжди співала, щоб я ніколи цього не забувала. І неважливо, чи в мене буде якась там велика аудиторія, мала аудиторія. Я просто хочу зробити людям щось приємне, зробити їх щасливими. Можливо, мій спів от щось змінить в їхньому житті. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Оксана, мені 17 років. І я кримчанка, а зараз навчаюся у Львові. Клас. Де навчаєшся? У Львівській політехніці, в Інституті права та психології. Оксаночка, скажи, а тебе хтось підтримує сьогодні? Так, зі мною мама і тато. Скажи, будь ласка, а що ти будеш сьогодні співати? Я сьогодні заспіваю пісню «Обійми» гурту «Океан Ельзи». Давай. Настане день, закінчиться війна, там такі вибрато в неї, так? Себе побачив аж до дна. Yeah.
головою вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів? Обійми мене, обійми мене, обійми. І більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде, нехай. Дякую, дякую. Ну ти так пережила цю пісню, що я просто не можу тобі сказати ні. Це було круто. Так. Дуже дякую, дякую. Мені дуже подобається, що ви розумієте, що ви співаєте. І... я дуже хочу, щоб ви тут були. Я кажу вам так. Дякую. Ну, от я вас дивився на вас, чуть мене розсмішили, вибачте, в кінці ви так перестраждали, що мені навіть уявило, що ви замерзли. Ви так Я розумію, у вас прекрасні дані, і я вважаю, що ці моменти, про які я сказав, це дуже поправимі, і я хочу вас побачити на X-Factor'і. Кажу вам так. Я дуже люблю, коли люди не бояться, коли вони не бояться кричати, не бояться шепотіти і нічого не бояться. Мені здається, що ви не просто дівчинка з політехніки, а ви потенційно крута співачка. Я вам кажу так. Дуже дякую. Ми отримали 4 так, побачимося з вами у тренувальному таборі. Дякую, дякую. Я це збудувала. Браво! Все, можете обійняти. Молодець! Молодець! Жорік Клок. Йорий Клоц, мабуть. Йорий Клоц. У нас є один рекорд, і ми одного разу були в Прикарпатті на якомусь весіллі. Ну і ми були веселі, було багато гостей, всі танцювали, всі були щасливі, але потім, коли почали знімати Велю... Велю Прикарпат... біла шмата на очах надіває. Фата. 2 години 52 хвилини грати пісню «Горіла сосна». Це були справжні тортури бил. Таке буває. Але мені сподобалось. Бухало, Ліра, бухало. Бухало. А макогон? Це ж така палиця. Бабуся ще казала, не облизуй дитяти той макогон. Щоб чоловік лисий не був. Чоловік лисий буде. Я, звісно ж, не повірила. І що? Ні що. Я бачу, що ви впевнені в собі. І мені дуже хочеться, щоб ті люди, які сидять зараз за тим столом, бачите, вон вони, щоб вони були задоволені і сказали вам 4 так. Вперед на сцену, буду радий вас бачити, коли повернетесь з 4 так. Домовились? Є. Давай, вперед. Ува! Давай. Це все концептуально дуже. Привіт. Доброго Привіт. Дня. Ой, добрий день. Як ви називаєтесь? Йорий Клоц. Йорий Клоц. Все просто і зрозуміло. Що це означає, скажіть?
Йорей означає сонячний або божий світлий, а клоц – шматок або чоловік, в залежності, в якому значенні вживали. Шмат сонця. І зараз ми вам заграємо пісню «Біда», яка має 65 куплетів, але ми її скоротили до 6. Спасибо тебе большое. А вот этот мальчик второй. У него что-то невероятное со внешностью. Какой-то Джаред Лето смесь, блин, с какими-то американскими актерами, знаешь? Руки дуры, X-Factor! Не сачкуем! Ой, ярі глибокі, стояв терем високий, а з-під того терема вийшла біда молода. А хто віри не знає, нехай мене спитає, бо я хата і страю, я цю біду зазнаю. Сука, ніколи не думав, що буду так переживати. Сідай, біда, на козу! Сідай, біда, на козу! Ще й дорогу покажу! Ще й дорогу покажу! Ще й дорогу покажу! Ще й дорогу покажу! Тебе к чорту одвезу! Тебе к чорту одвезу! X-Factor, ви знаєте, що робити. Не сачкуйте! І увага на Івана! Тепер цікаво. Хлопці, ця штука, ще раз, будь ласка, оця, як вона, ці гуслі, чи як вона називається? Це колісна ліра. Вона каву меле чи не меле? Ні. Ні. А там треба ще ж пальцями нажимати, да, на цю штуку? А ну дай, піду, я зараз вийду, попробую. Підтримуємо Олега! Тепер їхні руки лікують хвороби. Давай, я кручу, а ти граєш, так? Да? Давай, погнали. Все, давай, поїхали. Дайте мені отак зробити цією штукою. Чек. Настя опановує. Все ж таки да. Стиль собачки. Боже, так прикольно! Прямо як на весіллі. Іван просто не буде митися. Ні руку, ні лице. Ви можете залишати свої інструменти йти, а Йорей Клоц тепер це ми. У мене було багато чого на сцені, але такого не було.
Хлопці, ви є X-Factor. Так, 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 так. Ви круті, дякую. Просто круті. Дякую. Я кажу вам так. Дякую. Я, звичайно, кажу, що це так. Дякуємо. Дякуємо. Не однією дахою брахою Україна має представляти себе по всьому світу. Я думаю, що у вас теж є абсолютно всі шанси. І вам великий респект. Всім чотирьом круті. До зустрічі в таборі. У вас чотири, так? Дякуємо. Дякуємо. Давай, давай, виходь. Єс! Форма така дуже інтернаціональна, вона цікава буде по всьому світу. Так, тому що в них, мені подобається, що в них є вигуки, які, ну, розуміють, весь народ зрозуміє. Га, го, гей, ось цей, кураж, все, я просто в шоці. Я вас вітаю! Побачимося у тренувальному таборі. Щасти! Забирайте в мене, голова вже від них болить! Бідняков написав: «Новий яркий сезон X-Factor». Я зевал между двумя умнейшими изречениями, а он споймал. Надо его подловить. Бідняков, перестань нас фоткать с экрана. Андрюха, скажи ему, чтобы не фоткал. А ну покажи, покажи, Девин. Да, ты просто скажи, вот фотография. Так, да. Это видео. Фоткай, фоткай, фоткай. Привіт, мене звати Саймон, мені 21, а це місто, де я живу, Краків. У 15 років я зібрав свої речі та поїхав з дому. Адже, уявіть, в моєму рідному селі не було навіть музичної школи, а я мріяв про музику. На роботі від моїх завивань не сховаєшся. А коли ресторан пустішує, то взагалі співаю на всю горлянку. Мої колеги постійно кричать: «Саймон, закрий пельку!» Насправді вони жартують. Наспівався? Дотепно. Співи співами, та столики самі себе не накриють. Просто після 12-годинної зміни ми всі дуже втомлюємось. В кінці зміни якось дивлюсь на свій шагомер, а він показав, що я набігав між столиками 24 кілометри. І це за один день. Я не хочу прокинутися за 6 чи 7 років і збагнути, що зробив замало заради своєї мрії. Мої друзі з України багато розповідали про український X-Factor. І коли я побачив проект, був просто вражений. Неймовірне шоу. Тому сьогодні я тут. Hello? Simon, nice to meet you. Simon! Aha! Yes. Simon, why did you come here? Because I love singing and I want to show you what can I do on the stage. Mm-hmm. Do you know something about our judges? So, Andriy. Yes. Dmytro. Anastasia. Dima, Anastasia, yeah. And God. Gut? Yes, gut. Just gut. Okay. Just my gut. So let's go, just sing and come back, please, okay? Possible. Yes. Okay. Привіт. Hello. Hello. Привіт. Hello. Як все маєш? Добре. Мене звати Шимон. Я приїхав до вас з Кракова і я sorry. And я заспівав. Ні. Добре, добре. Давай, давай. Я заспіваю для вас пісню Wicked Game Кріса Айзека. Окей. Let's go.
А як в нашій країні, як Саймон звучить, ну не Шимон? Симон. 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 Сім'єн. Так він Сьома. I was very impressed. I like it. Especially when the lowest part, when you sing very low, your voice is so sexy. Thank you. It's yes. Yes, I will tell you yes. Дуже файний барітон, такий класичний, барітональний тенор навіть. І, як відомо, барітонам дається ще в нагрузку дуже файний фальцет. І барітон, і фальцет були просто супер. От реально внизу все сексі, наверху все літає, і цікаві в тебе інтерпретації. А загалом, мені подобається, що є музика в твоєму співі, це музично було, і я кажу так. Thank you. Добре. В Україні будеш, мабуть, Семеном у нас. По-нашому, по-українському. Дуже цікаво слухати голос. Такі непередбачені в тебе красиві дуже ноти з'являються. Я в цьому бачу потенціал, і ти можеш багато чому навчитись на X-Factor. Я тобі скажу так. I will try to make better. Діма, yeah. Будь другом, переведи. Задоволення. Знаєш, я дуже люблю Краков. He loves Краков. И на меня он произвел очень хорошее впечатление. Он чи Краков? И Краков и он. And both of you and your city have made a very nice impression on Maestro. И поэтому я сказал ему да. And that's why you get his a yes. So you have four yes. Thank you very much. You have a lot of yes, my friend. You're very lucky. Thank you. See you.
Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Андрій. Як звати вас? Юрій, Богдан, мій син. Богдан, мій син, дуже приємно. Чому приїхали? Я присвячую цей день своїй коханій людині. Так, ого, ого. Ми прожили 18 років місті з нею. Потім вона уїхала в Чехію. Діти залишились зі мною. Дочері було 9 років, а сину 12. Просто ми різні люди. Вона прекрасний чоловік, повірте. Вона дуже хороший чоловік. Пам'ятаю перший Новий рік без неї. Когда шел снег, я вышел на балкон, открыл его, и песня Пугачевой «Опять метель». Я один, дети спят. Понимаете? На этом все. Я не обвиняю свою жену, Боже упаси, ни в чем. Я благодарен ей за то, что она подарила двух прекрасных детей. Я ее до сих пор люблю, очень люблю. Я скучаю за ней. Не буду вас тут затримувати. Біжіть на сцену. Давайте. Все, давай, з Богом. Щасти. Доброго дня, панове журі. Доброго здоров'я. Здравствуйте. Добрий день. Юр, чому саме на X-Factor прийшли? Я присвячую цей день і цей виступ своїй коханій людині. Ну що, співаєте? Вислухайте, будь ласка. А не переживай. Спасибо.
так виступили. Я старався. Що хотілося вас обійняти. Я дуже хочу, щоб ви були тут, і вас так круто вийшло, ви як, не знаю, на душу меду такого розлили. Дякую, я хочу вам сказати так. Тому що я люблю. Ви сказали, я люблю. Угу. Я люблю. Це так рідко чується в людях, а особливо в мужчини, справжнього мужчини. Дякую. І ви дуже гарно співаєте. Я вам кажу тільки так. Дякую. Юр, я думаю, що є багато жінок, яким сподобаєтесь ви на X-Factor. Але я не є вашою аудиторією і... Це було б дивно, вибачте. От 100%. Я дуже радий, що ви мене розумієте. Я розумію. І музика не зовсім моя, я все ж таки ближче до рок-н-ролу, ніж до шансону. А вам, як щирий, відкритій і дуже-дуже-дуже привабливій людині, я кажу так, вам, як потенційному учаснику X-Factor, я скажу сьогодні ні. Дякую. Це дякую. Моя думка. Дякую вам. А я вас бачу на X-Factor. Що такое? А, це не мені? Ні, це Дімі. Діма. Вам. Діма. Юра, мені дуже сподобалось. Це було дуже трогательно, це було... От я вам вірив. Я вам кажу так. Дякую. Дякую, пане Андрію, дякую. Я вас люблю. Это было для тебя. І ти це знаєш. Юрію, ви були неперевершені. Нам дуже приємно, що ви дякую. З нами в тренувальному таборі. До побачення. Дякую. Гарного вам дня. Побачимось. Спасибо. Все, щасти. Па-па. Вибачте, я вирішив відполірувати його. Друзі, а хто знає, можливо, наступний власник цієї статуетки вже десь тут. Що скажете, львів'яни? Всім привіт. Привіт. Ми дует Макдовуш. І Ната Полтавка. По-перше, ви дуже гарно виглядаєте. А ви теж, до речі, непогано. Ви один одному хто, вибачте? А ми вам цього не скажемо, бо... Брат-сестра! Доведеться вас вбити тоді. Чим ви справді займаєтесь? Я працюю в туристичній фірмі з понеділка по п'ятницю, а потім я ще співаю в закладі. Зараз я працюю в Івано-Франківську на обласному телебаченні Галичина, ведучий ранкової програми. Хлопці, поїхали! Доброго ранку! Ми зустрілися в одному із закладів Івано-Франківська. Я співала. Я там працював теж. Ведучим весілля. Все, власне, від того моменту і почалося. Але якщо брати виступи або концерти, будь-які концерти, то в нас ще не було жодного. Це буде прем'єрою. Я дуже хочу вас вже на сцену відвести. Я теж. Пішли. Пішли. Давай, зараз. Ліворуч. Потім 400 метрів йдемо на схід, так. Потім сідаємо на коней. Так, ти туди, я сюди. О, артист, диви, ще. Опа. Опача. Колоритний. Ми розважальний кавер-дует Макдовбуш і Наталка Полтавка. Ми приїхали, щоб поділитися з вами радістю і позитивом.
Чудово. Чудово. Ми можемо спробувати прямо зараз. Так? Давайте. А давайте всі разом підніміть, будь ласка, праву ручку вверх. Всі. І судді в тому числі. Праву ручку справа вверх. Поставте сусіду справа на плече, ну, крім... так, якби можна. І скажіть, розверніться на право і наліво, і скажіть, Боже, який ти молодець, що ти сьогодні прийшов. Боже, яка ти молодець, що ти сьогодні прийшла. Нічого, ми можемо зробити це трошечки по-іншому. А може поспіваємо, а? Можемо і поспівати. А що ви будете співати? Це буде така маленька інтрига. Давайте. Тру-ла-ла, зараз буде всім! На дабл ставка! У мене інстинкт, мені потрібно встати і щось робити. Ти красиво посміхалась, заходила із ліман, кожен вечір тусувалась у крутому казино. Я прорвався крізь амбалі у цей вечір на кінець. Я побачив твою шубу, це мабуть пасе, білосніжні твої зуби, вона сіла наче сразу. Ти мене зачарувала, бо гламурна ти зараза. Іноді, можливо, я буваю на права. Ти сказала у цей вечір такі образливі слова. Як ти не крути, то мене пара, не пара. Ось така у нас тепер за пара, за пара. Як ти не крути, спальні мости. З тобою мене пара просто. І ще раз! Як ти не крути, то мене пара, не пара. Ось така у нас тепер за пара, за пара. Люблю тебе, мач, тільки ти не плач. З тобою мене пара пробач. Акардіон! Як ти не крути, то мене пара, не пара. Ось тепер така у нас за пара, за пара. Люблю тебе, бач, тільки ти не плач. З тобою мене пара, пробач. Ви відчули, да? Відчули, що був поставлений не на паузу один дуже відомий дует. І ви так швиденько чик-чик-чик-чик-чик. Користалися. А чого гаєте час, от скажіть? От чому ні? Що однозначно я помітив вас, у вас палають очі, і це чудово. І це дає надію, що ви можете так само енергійно і весело виконати будь-що, я сподіваюся. Тому що я думаю, що ви гнучкі артисти. Ми вже готуємо багато цікавого. Вже готуєте. Тобто ви розраховуєте на багато турів, я так розумію, так? Да? Ми розраховуємо на перемогу. Окей, я кажу вам так. Дякую. Дякуємо. Ви знаєте, Потап і Настя ніколи так багато не танцювали під цю пісню. Ви знаєте, мені сподобалось. Мені сподобався переклад. Так кльово підібрані слова. Я не можу вам сказати ні, просто не можу. Я кажу вам так. Дякую! Олешка. Як вас звати, ще раз, будь ласка? Як? Ендрю Грегорі Робін Гуд, Джонні Джуніор Макдоуш. О, Боже! Мені якось занадто було багато всього. Я кажу ні. Настя, тобі дійсно сподобалось? Чи ти, тобі неудобно сказати, що це... Ні, мені дійсно сподобалось, чесно. Угу. А ну подивись мені очі. Хитруня. Вони молодці, звичайно. Ну я не побачив чогось вашого. Це був Потап, це Настя. Ну не було якоїсь своєї подачі.
Слухай, ти знаєш, а я вважаю, що якщо б зараз Наталя напялила на себе чорне волосся, кудряве, так? А Андрій там одягнув би кепку, цепі, і тоді б взагалі не було б шансів у вас. Мені сподобалось чесно, тому що ви зробили це дійсно по-своєму. От не слухайте її, не слухайте, умоляю, не слухайте. Це так було не по-своєму, ви просто були перевдягнені в українські костюми і поспівали українською мовою. А це був Потап і Настя. Ми можемо ще щось зробити. Не треба. Хоч мені не дуже це сподобалося. Я двійників ненавиджу, бо мене їх більше всього. Я вам кажу так. Дякую. І мені дуже хочеться, щоб ви мене почули правильно, да, не ображались і все-таки пошукали себе. Дякую. Дуже дякую. Да? Хто це? Андрій, мені здається, що вони роблять просто не так, що роблять там програму двійників тільки Потап і Настя. Це знаєш, як ото каже. Алла Борисовна, скажіть, як вам новий імідж Філіпа Кіркорова? А вона каже, поміняти піджак – це не значить поміняти імідж. Понімаєш? Оце та же історія. Ні, я з тобою згідна. Слухай. Вони грають у вас тільки українською мовою. Я з тобою згідна. Але мені здається, що вони не тільки там переробляють Потап і Настю. Це такий колектив, який переробляє все. Їм це треба пояснити. Ти думаєш, вони цього не розуміють? Не розуміють зовсім. Ти думаєш, ні? Воно проходить, люди кричать, молодці. Вони починають вірити в це. Три-три-три-три-та-три-та. І ми в тренувальному таборі! Проводжаючи, залиште, будь ласка, вагони, тому що ми з вами приїхали. Ми тут, у самому серці Львова. На площі Ринок. Ну, зараз я вам її покажу. Бачите, ось вона. Я впевнений, що я тут знайду людину, яка своїм співом вразить не тільки мене, а й суддів, і вас так само. Ходімо. З Машини Морозова у вас? Дуже. Де брали? Буквально біля театру. А ви знаєте, за новими правилами, той, хто купує Морозово, він має співати. Співаємо. Давайте. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір. Ви дуже крута. Гарного дня вам. Дуже до побачення. Дякую. До побачення. Як тебе звати, бро? Міша. Михайло. Ну давай, Михайлику, звідки ти? Дніпр-Жнябш. Дніброва. Дніпр-Жнябш? Закарпаття. А, Закарпаття. Ну що, Михайло, давай, яку пісню співаємо? Золотая чаша золотая, наполняет ароматом чая, тот, которым счастье обитает, золотая чаша золотая. Малий, більш цей чай не пий. Давай, заспівай. Тече річенька, невеличенька. Ну давай, молодець. Що трапилось? А можна, а якщо ви заспіваєте, ви зробите ціле портфоліо зі мною, якщо хочете. На сцену, ходімо. Судді, ікс-фа... Ого. Одразу. Як тебе звуть? Іра. Мене Андрій. Дуже приємно. Взаємно. А ти откуда? Зі Львова. А чим ти займаєшся взагалі? Залізу світу і актриса. Можна? Просто. Завжди я знала, що я буду співати. Тобто театр театром, але співати я знала, що буду завжди. Між небом і землею. А чого з театру йшла? Пішла, тому що то дуже специфічне мистецтво. Працювала 6 років в театрі. Це досить непросте середовище таке, де всі такі, не те, що лицемірні люди, а можуть в будь-який момент тебе підставити. Ну, кожен театр – це певне болото. Ну, особисто в мене була ситуація, коли мене поселили в гримерку старшу артистку. Вона приходить і каже, ти тут не будеш сидіти. Очі квадратні, за 15 хвилин вистави. Я кажу, куди? Вона каже, мене не цікавить, куди взяла речі і вийшла звідси. В
театрі. Треба десь наступити на горло собі, змовчати, десь підстелитися під когось, зробити вигляд, що так треба. Я розумію, що ні, я не можу. Я така, що я люблю справедливість. Відповідно, я звільнилась, зрозуміла, що повертатися не хочу. Тому я останні 2 роки займаюся тільки співом. Доброго дня вам, пані. Доброго дня. Мене звати Ірина. Сьогодні я буду співати «Writings on the Wall» Сем Сміт. О, Сем Сміт, обожнюю. Давайте. Дякую. Ірина, ви знаєте, весь цей час, поки ви співали, у мене були мурахи по тілу. Я дуже хочу, щоб ви були на X-Factor, я вам кажу так. Дякую. Я вам кажу величезне так. Дякую. Дякую, дуже дякую. Знаєте, а мені не дуже сподобався ваш виступ. Я чекав, коли ви все ж таки дасте, ну, дасте справжньої якоїсь емоції, яка полетить. А я її чомусь не відчув. Я думаю, що це все ж таки недорозкрита якась, можливо, ваша сутність як співачки. Але сьогодні я вам скажу так. Дякую. Красавчик, за красив так. Ірочка, ви знаєте, теж, от я дивлюсь в монітор, мені єдине не вистачало якогось візуального рішення вас як жінки і вас як виконавця. Ну, X-Factor вам допоможе. Кажу вам так. Дякую.
Побачимось в тренувальному таборі. Дякую вам. Дякую, до побачення. Добрый день, Дима Мотарєв. Дім, от, мабуть, ти перший, котрий так вийшов, з таким настроєм, з такою посмішкою. Це так приємно дивитись, коли виходить людина відкрита і щаслива. Скажіть, будь ласка, а правда, що ви працюєте директором зварювального цеху? А, поки це не правда, я поки всього лиш мастер. Я работаю на заводе по производству крупных погрузчиков. Сварка – это такой процесс, что без нее сейчас никуда. Конкретно на веренном мне участке мы варим ковши и крупное навесное оборудование. А это вредное производство. Мы получаем молоко. До речі, це дуже нелегка професія і дорога дуже. Так. Ви співаєте, так? Питаюсь. Давайте. Бачили, як виступає Арета Франклін? Бачили? Так. Вона одягає таку шубу величезну, купу діамантів і співає. Я обожнюю її. І я дуже поважаю людей, які не бояться бути смішними, при цьому у вас абсолютно очевидно, що талант певний є. І я не знаю, як ви зварюєте,
Але за вашу свободу, за вашу сміливість і за вибір пісні Арети Френклін я скажу вам так. Дякую. Я сидів, танцював і зламалися, бачите? Вони. Я одразу зняв. Так що ви мені винні тепер підтяжки. Ви і Арета Франклін. Дім, в таборі нашому тренувальному має бути отака запальничка, як ви. Я кажу на вас запальничка. Це наскільки важливо. Правда, я ж правий. Через то я кажу вам Герслич Вільком цю X-Factor. Та ми малості. Я покажу вам так. Дякую. Зараз почуємо, що колеги ще скажуть. Андрію, ти вирішив, тому що я ні. Не знаю. Це було мило, ви чудний. Крім запальнички, я, вибачте, Діма нічого не побачив. Я скажу вам ні. Дякую. Ага, тобто мені вирішувати зараз. А тобі вирішувати. Так, Настя. Бери на себе гріх. Давай, Настюш, зараз історичний момент. Кажи вже, Анастасія. Ну, кажи. Гулять так гулять. Давай. Да. Дякую. Давай, давай. Він мені дасть замість моїх зламаних, а він помахав і пішов. Що тепер мені робити? Вони весь час літають. Не можу в них рухатись, вони одразу починають відшльопкуватись. Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив. Тебе. Добрий день вам. Нічого собі. А ще існує така суспільна думка, що це шоу для початківців. Но ми вже трішечки не початківці. Група з цією назвою, тобто ми виступаємо дуже багато часу. Стільки не живуть. Це найголовніша новина, так можна розвернути. Тут є така штучка, косата. Дівчат бальзаковського возрасту у нас на концертах вистачає. Вистачає. Між іншим, ми вже навіть конкуруємо з Олегом Вінником, ми можемо в нього відкусити чуть-чуть. На-на-на-на-на-на, да. Одиноке серце. Зорі, прозорі мої. Вам спиться чи не спиться? Затягнуло нас в 99-му році на міжнародний фестиваль під назвою «Рок Київ». І в третій день в фіналі ми виступали на розігріві групи «Металіка». І от, власне, я пам'ятаю тоді, от, який дух був тоді. Зараз от його чуть-чуть не вистачає, але ми розуміємо, що от, якось роки йдуть. Тобто це накладує якісь обов'язки, якісь справи. Сімейні. Отут рок закінчується от на цих словах. Рок просто закінчується і все. І починається якась непонятна штука. Ніхто не збирається зупинятися на досягнутому, але, звичайно, хотілося б більшого. А я знаю. Гурт «Моторола». А хто не знає? Я не знаю, Привіт! Добрий вечір всім, ми гурт «Моторола».
Знаєте, тут ваші пісні співають постійно, конкурсанти. Минулого року був чудовий хлопчик з Африки, який співав пісню вашу «Восьмий колір». І там, коли він співав фразу «Я буду білим, як сніг», у мене були такі мурахи, і просто сльоза текла, я вам чесно кажу. Цей хлопець колись знайшов нас і... Ви знаєте його, да? Клас. Так, він сказав, що він вивчив українську мову завдяки пісні «Восьмий колір». Страшенно приємно, так. Да. Йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе у воді. Я отак закохався, веселка, цариця небес. Мені захотілося всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя, і ніщо понизити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом. Білим я буду, білим як сніг, якщо ти дозволиш мені. Проміння за пальці тримати, гарячі червоні вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніщо не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом. Білим я буду, білим як сніг, що ти не буде, дозволиш мені. Дозволиш мені, дозволиш мені, дозволиш мені. Клас, дякую. Респект, у вас класні пісні, пишіть далі, ідіть вперед. І будьте на X-Factor, я кажу так. Я вам щиро бажаю знайти на X-Factor те, що ви тут шукаєте, і всього добитись. І дійсно, це круто, що ви тут, це буде конкуренція для молодняка і для всіх. Звичайно, звичайно так. Дякую. Ви знаєте, у вас така була реакція, коли попросили «Восьмий колір». Мені нагадало це нашу ситуацію в гурті, коли я була Потап та Настя. І ми випустили пісню «Ні пара». І співали, випускали одну, другу, третю. А всі кричали «Ні пара». І Потапу, як автору, потрібно було декілька років, 4 чи 5, для того, щоб випустити Чумачичу, яка перебила цю «Ні пару». Кому може здатися, що ми вже якось там... присіли і нічого не робимо, і, власне, зараз ми готуємо матеріал до нового альбому. А, будь ласка, ви можете проспівати приспів? От тільки так. Як у дворі, да, з пацанами сидимо, сідати, да? Як у дворі. Якою була би зима, як би ти була моя лінія, якою була би зима, як би ти була, а тебе нема. Сеня,
Я вас вітаю, вітаю. Це дуже красива пісня, повірте мені. Я пальчиком можу сказати, яка краще. Я кажу, звичайно, вам так. Ви просто необхідні нам в X-Factory, тому що ваш досвід – це буде круто для наших учасників. Дякую вам, і я вам кажу так. Дякуємо. Дякуємо за теплі слова. Дякуємо. Порадуємося. Вибачте, я завжди мріяв це зробити. Тим паче тут у Львові. Друзі, ми продовжуємо шукати талановитих співаків. Я зараз же на коні, і пошуки будуть набагато швидшими. Дякую тебе за костюм. Я можу тепер в ньому працювати на весіллях. Давай, друже, давай. Нам потрібно знайти переможця 9-го сезону. Егей! Констанція! Я задержу їх. Фіналістка Євробачення у Білорусі. Где-то в 6 я сказала родителям: «Мам, папа, отведите меня, пожалуйста, в музыкальную школу, я хочу учиться». Мама хотела, чтобы я стала врачом. Папа хотел, чтобы я поступила в наш ИНЯС и занималась языками, лингвистикой. Но я их как-то переубедила. Я просто их настроила на то, что нет, нет, ничего другого, кроме музыки, быть не может. Я слышала от разных людей мнение о том, что то, что я делаю, это, скорее всего, просто хобби. И мне нужно заниматься чем-то более серьезным в своей жизни. Я так не считаю. Мне кажется, если у человека есть дарование и большое-большое желание, то ничего не помешает ему добиться своего результата. Моя высшая цель – быть на большой сцене, петь для большой аудитории, иметь своих фанатов. Я хочу давать концерты, я хочу путешествовать, давать туры, выпускать альбомы, все-все вот это. Здравствуйте! Привет! Привіт, привіт. Що ти знаєш про X-Factor? Смотрела прошлий сезон. Так. Як минулий? Крутой. Угу. Ну, і ще є чим удивити, я думаю. Ще не все бачили. Заінтригувала. Ну, вперед тоді, дивуй. Доводь. Вперед. Пішла. Добрий день. Добрий Привіт. День. Як тебе звати? Олександра Ткач. Я приїхала із Білорусі, город Мінськ. Мені 17 років. Ти приймала участь у відборі Євробачення? Так. І що? Я стала фіналісткою. Ага. Зайняла в прошлом году 9-е місце, в этом году 8-е. І вирішила, що мені не треба останавливатися і прийти к вам. Так, це дуже правильно. Давай. It gets me so good at
stop loving me. Don't quit loving me. Just start loving me, baby. Woo! And babe, I'd be fine with fire just to get close to you. Can we burn something, baby? And I will run for miles just to get a taste. Must be love on the brain. And it keeps cursing my name. No matter what I do, I'm no good without you. And I can't get enough. Александра, вы знаете, я хотел вначале сказать «нет». Это было как-то так неуверенно и как-то так, как-то, не знаю. И потом я как взял, как передумал. Правильно. Вот вы, вот под конец песни, вот как-то вот приобрело эту какую-то энергетику, вы начали ходить, вот как-то уверенность стала. Я скажу вам «да», и вы мне очень понравились. Спасибо большое. А ты плануешь стать артисткой взагалі? Какие в тебе планы на эту профессию? Да, я хочу связать свою жизнь с музыкой и идти в таком же направлении, в котором иду сейчас. И пускай многие говорят, что это несерьезно, наверное, вот мне многие так говорят, но я это все не слушаю. Говорят, что... а ты не слушаешь. Говорят, а ты не слушай. Не-не, в тебе что-то есть. Правда, правда. Хорош, хорош. Спасибо. Ну, мені здалося, що ти дуже багато копіюєш інших людей. Ти вмієш співати, але в тебе все попереду. І ще до якогось розуміння, що ти робиш на сцені і для чого. Що дуже далеко. X-Factor – це місце, де люди, які планують стати артистами, стають ними, а не вчаться бути артистами. І я скажу тобі ні. Олександра, мені все зрозуміло. Я вважаю, якщо ти була на Євробаченні, до нас приїхала, не хочеш здаватися, в тебе точно вийде працювати над собою, змагатися, тому я кажу тобі так. Спасибо. Олександра, як ти гадаєш, чому ти на Євробаченні була не першою? Чому ти не виграла? Я буду говорити по-русски, якщо ви не проти. Можна по-білоруськи. Люди обрали того, хто був їм більш цікавий, мабуть. Але я не згодна з цим вирішенням, тому я лічу, що в цьому році я змогла б представити нашу країну, нашу країну на Євробаченні. Ти гадаєш, що ти все-таки була краща, і це було необ'єктивно зі сторони суддів? Так. Олександра, дивись, мені здається, що ти не права, коли ти так говориш про журі. Тобі 17 років, правильно? Так. Якби ти була доросла, я б тобі по-другому говорив би, але я хочу, щоб ти зрозуміла одну штуку. Ти дуже доросло підійшла до виступу, до пісні, і це було нецікаво. Не став перед собою товсту бетонну стіну, оцей мур. Не став. Будь відкрита, тебе є часу ще отак багато-багато. Життя коротка, можна зараз пробувати. Життя коротке, так. І все буде добре, якщо ти будеш слухати поради. Давайте, ви мені скажете «да», і я прислушаюсь к вашим советам. А якщо я скажу «ні», то ти не прислухайся? Я не кажу, що я величезний співак, розумієш ти? Я роблю свою справу. І я хочу, щоб ти робила свою справу. Ти можеш бути артисткою, ти станеш артисткою. Я тобі скажу сьогодні так. Дякую. Спасибо большое. Я на этом добро сидела, просто умру.
вас поздравляю. Спасибо. Умничка. Поздравляю. Олег, дали слабину. Я б, конечно, на вашем месте ее отправил. Не можна, не можна. Так не можна. Вона все ж таки умничка, вона співає і дуже добре. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется X. Я вас вспомнила. Ну, а, вы посмотрели да. Уже в Ютубе меня, да? Нет, я посмотрела вас в декрете еще. Хата на тата. Да, да. Ну, не верьте. Все декретные женщины смотрят. Да? Тяжело было. Я потерял 15 килограмм за эти съемки. В общем, я не знаешь, как похудеть, записывайся в хату на тата. Реклама. За рекламу платить надо. Пусть они там перечислят. Ну что ж ты страшная такая? В жизни надо все пробовать, если тебе дается возможность. Рассматривавший X-Factor 8, я так засмотрелся, там действительно не цветочки, в общем. Это как борьба. Я себе пошил новые штаны, чтобы выразиться. Пришлось туфли купить себе под этот все костюм. В общем, готовился конкретно. Я знаю, кто это. Я смотрела передачу с ним на гастролях. Там такой жестяк был. Что, опять? Це у нас так на Закарпатті прийнято в гості приходити з пустими руками, це не красиво. Але я знаю, що ви цілий день тут змучені. Давайте. Та його. Теж забруд. Опа! Перша пішла. Одна не дійшла. Браво, браво. Ну, вона була дуже сильна. Напевно, вона не мала бути тут. Це домашнє у вас вино, я так розумію. Так. Воно солодке, як цукор. Полусухе. Давайте підтримуємо суддів. Дуже смачно, дуже. Вип'ємо за нас, вип'ємо за нас. Закарпаття вітає X-Factor! Василино з цими легнями і співає верховина, сірінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василина. Ж твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовись, верховинко люба. Стану я в твоєму серці з одним відуня. І співає верховина, сірінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, Василино, Василино. Василино. Hey, no!
пісня – вибір правильний. Голос є, артист всередині є, X-Factor потребує вас. Я кажу так. Ми були в турі і з сином дивилися передачу з вами. З «Хата на тата». Були ви там, да? Я пам'ятаю, який ви фрукт. Я попав. Да, тому я думаю, що без вас тренувальний табір точно неможливий в цьому році. Я кажу так. Гобі, у вас дуже смачне вино, дякую вам. На моє рішення це ніяк не вплине. А на мене вплив. Мені так таке подобається. Я кажу вам так. Андрій, а на тебе подіяло вино все ж таки. Я вам скажу, мені під вино так зайшло. Що хочеться біз. Бо цимбали свої сонце радісно б'є, едельвейсом цвіте Закарпаття! Звичайно, я кажу вам, Гобі, так. Дякую. Дуже гарно дякую ще раз. X-Factor! Мій герой, мій кумир, ось він. Як ви там танцювали? Я там був. Танцювали всі. Від мала до велика. Це ще не кінець, це лише початок. І ми з вами побачимо в тренувальному таборі і без... Не проходить. Ні. До зустрічі. До зустрічі, побачимось. Василино, Василино. Я хочу тебя настроить на победу. Дышим. И думаю только о том, что дома с победой ждут. Наталья вдохнула? Да. Пришли на сцену. Вдохнула Наталья. Мне 27 лет. Сейчас проживаю в село Покошичи, Черниговская область. А это мое село, в котором я живу. Как говорится, как могли, так и устроились. Сейчас проживаю сама с детьми. С мужем разошлась. Вот, подала на развод. 7 числа было решение суда. У нас произошла драка между нами, и дети это увидели, очень перепугались. И я уже просто схватилась за нож и поняла, что хватит, наверное. Уже пришел тот пик, когда ты видишь, что твой второй ребенок просто от испуга начинает заикаться, и ты понимаешь, что не нужна такая любовь абсолютно и такой папа детям. Я должна, и я подниму своих детей. Даже пусть я буду одна. И пусть я, даже если не получится стать звездой, хочу, чтобы меня увидели, и хочу доказать сама себе, что я действительно могу. Привіт. Здравствуйте. Як вас звати? Мене звати Наталія. Я проживаю в Черніговській області, Коробський район, село Покошичі. Скажи, будь ласка, що ти будеш сьогодні співати? Ріна Дубцова «Єш, молись, любі». Душа из тела рвется выше, выше.
ты первый, кто меня столкнул с моих небес на скалы. Видишь, что со мною стало, выжила, но пуста. Да, я сумасшедшая, но я тебя простила. Я буду любить тебя, я буду любить тебя до конца. А ты лги, изменяй, бросай, убивай меня, но помни это. Я буду любить тебя, я буду прощать тебя под лица. А ты ешь, молись, люби, живи, дыши, но близко где-то. Наташ, це було сильне виконання, дійсно сильне. Так, ми не обираємо, кого покохати, мабуть, але ми можемо обирати, кого покинути, якщо нас ображають. Ви правильно зробили, що вирішили прийти сюди, заспівати. Відчувалося, що ви дуже хвилюєтесь і боїтесь, але ви всередині пісні це вже все було неважливо, ви все перебороли, і ви дуже велика молодець. Спасибо. І дійсно, ну, з вокальної точки зору вам реально рано змагатись тут на цьому проєкті, ви це, я думаю, сама розумієте. І тому, на жаль, я скажу вам ні. Наталочко. Я хочу вас підтримати і сказати вам так. Ви мені подобаєтесь. Спасибо. Наташа, буває, на ту сцену піднімаються люди, які дуже добре поють. Ну, просто вокально, технічно, ну, абсолютно, ну, такі холодні, як кусок льда, да? От у вас це чувство, що це близька вам тематика цієї пісні, пісня, ну, реально хороша, і ви в ній прямо существуєте, живете, да. Но понятно, що вокально це дуже слабо. Поэтому я теж скажу ні. Спасибо. Наталочко, я не бачив взагалі в своєму житті більш терплячих жінок, аніж українські жінки. У вас скільки білів в очах, в лиці. Жоден чоловік не має права зробити боляче. Жодні жінці. Я вам скажу, ви дуже величезна молодчинка, що спасибо. Знайшли сили, приїхали до нас. Я вам бажаю щастя, любові, і щоб ви ніколи в житті не плакали, а тільки така посмішка, ваша красива посмішка була. Спасибо большое. Спасибо. Наступного разу ми вас чекаємо. Спасибо. Я вам скажу за вашу силу, за вашу красу і за вашу дівочність, справжню нашу українську. Я скажу вам так. Спасибо большое. Бікс Омф Кінг, що ж мілась в виду? Це як в перекладі, це що? Я не знаю. Вершини королів, ну, не знаю, якось масло масляне. Бікс Омф, ну, чи пісюни королів, я не розумію. Зараз дізнаємось, друзі мої. Омф
Я ще з школи слухав групу Kiss. Мені дуже сподобалось, які в чуваків образи. Типу, вони дійсно виглядають як з обложки журналів. Постійно говорять, що олдскул то старомодне, то не старомодне, то класика. Я дійсно почав вже одягатися так. Сам собі рвав ці джинси, шив ремні, закльопки сам собі набивав. І тепер вже мейнстрім, типу рвані джинси і так далі. А тоді то було дуже-дуже дико. Було таке, що получав там, ну, ніс розбитий, брова розбита. Це не зупиняло нас, це дало такий стимул до того, що треба рвати. Зустрічайте Pigs of Kings! Після Євробачення ми відчули смак, що ми не самі. Там чувак каже, пам'ятаєш, типа, я відправляв за вас 5 смс. Кажу, не треба було 5, кажу, досить було одну смс, на що ти 5 відправляв? А вдруг каже, не дойде, я 5 відправив. X-Factor для нас це дійсно, ми хочемо добитися цього першого місця. Треба після себе залишити якийсь слід, хоч в музичному плані або в історії, ось щось таке, ну, щоб твоє ім'я не було просто надпись на плиті, знаєш. О, рокери, справжні рокери. Доброго дня. Привіт. Доброго дня. Не очікували навіть, що ви українською будете спілкувати з нами. Думали, ви десь з Австралії чи з Америки? Ну, чому? Тому що називаєтесь Pigs of Kings. Є таке. Чи не так? Так, так. А як це перекладається? Бо Діма мені сказав, що це королівські пі***ни. Він так мені сказав. Я не бачу нічого тут смішного. Мені теж подобається ця назва. Андрій Михайлович, зачем ви такого діляєте? Ну, вибачте, ну тут нічого такого немає, що я і хуже казав колись. Валентин, ну яка назва, скажіть? Як перекладається українською? Ну, піки королей, так. А. Хлопці, давайте, грайте тоді. Така велика фантазія. Я зараз опинилася, була героїнею серіалу «Беверлі Хілз» якійсь в американській школі на випускному. Мені сподобалось ваш виступ, ви мені подобаєтесь, як ви рухаєтесь на сцені, як ви співаєте. Так що я кажу вам так. Дякую.
дійсно коронний номер. Олег. Я вам теж кажу так. Дякую. Я вважаю, що гурт має все ж таки мати своє обличчя, принаймні якесь. Власний голос, власну впізнавальну якусь групову енергетику. І саме її, на жаль, вас не побачив. Сорі, це моя думка, без образ, але я кажу ні. Що, думаєте, капець вам? Не знаю. Я тут не погоджуюсь з Дімою, бо я думаю, ви саме полюбляєте таку музику і ви працюєте в такому класичному форматі цієї музики, там, ну, такої важкої музики, да? Де такі волосся, такі гітари, така поведінка. Ні? Моя думка. Я вас пам'ятаю, ви були на відбірковому Євробаченні. Ви такі були цікаві. Хлопці, я хочу вас підтримати. Я вам кажу так. Дякую. Так що, робимо назву на українській? Так. А ви знаєте, так люди построєні, що вони читаючи там, як це сасени, королівські, що пітни, а всі подивляться і більше всіх буде просмотр. Це знаєте, таку назву придумати? Ні? Проблема в тому, що пацани без гумору ж взагалі. Love is in the air. Everywhere I look around. Love is in the air. Every sight and every sound. Так. Вибачте, будь ласка, десь я вас вже бачив. Ну, я стосовно вас. Цього хлопця я навіть не знаю, хто це. Навіщо ти прийшов? Я прийшов підтримати свою найкращу подругу. Найкращу подругу. Скільки тих подруг найкращих? Та знаєш, напевно, після останнього сезону десь мільйончик. Мішу переможця 8-го X-фактору я знаю ось такого малесенького. Я не звикла його вважати зіркою. То для мене Міша малий сусід. Нам мені в дитинстві дуже подобалося. Вона була старша, що я міг тоді зробити. Я їй дарував валентинки, дарував статуетки. Там. Вона думала, о, це від сусіда. Я думаю, та, я ще виросту. У мене ще виросте борода і буде все нормально. От, вправо потеш тою. Не впускай. Багато чого нас зв'язує з ним. І дні народження ми разом ходили, і гульбанили трошки. Все знає. Завжди то було з музикою зв'язано. Я за нього так вболівала, ви собі просто не уявляєте. Я навіть приїжджала до нього на ефір. Я люблю тебе, дівчинка, очі. І тоді я зрозуміла, що я теж хочу. Мішка, на ти мені наклей, тобі щаслива рука. Просто раніше якось, я не знаю, чи я не вірила в те, що то все по-справжньому. Мені чомусь завжди здавалося, що більше вирішують гроші. Але пізніше я дивлюся, Міша, то точно ні. І я вирішила теж попробувати. Привіт. Привіт. Як вас звати? Мене звати Іра. Дуже приємно. Дімон, Андрій Михайлович, НК. Ну, ви в курсі. Взаємно. Звідки ви до нас приїхали? Я приїхала з міста Рудок. Оооо. Я сусідка Міші. Ви його подруга? Так. Підтримує тут, він хоче з вами приїхати? Звичайно, він є. Серйозно? Я чую його підтримку. Щось я не чую. Він мені навіть клеїв, до речі. Іра, давай! Вже тепер чую. Чуєте, кричить. О, кричить, клас. Що ви будете співати? Роксет, Spending My Time. Клас. Давайте так, щоб в Рудках з'явилася ще одна зірка. Дякую. Супер, що ти маєш. Там все нормально.
But the time seems it's already morning. I see the sky, it's so beautiful and blue. The TV is on, but the only thing showing is the pictures of you. Oh, I could have and make myself some coffee. I try to read, but the story is too thin. Багато грудей. You're not here to see me wake up from the dreams. Переживаешь. Миша, переживай. Круто співаєш, добре. Круто. Виключте, будь ласка, на мікрофони. У мене відчуття, вона не вміє користуватися мікрофоном, і вона все рівно хоче сходити подальше. Ну, є багато вібрато цього. Його треба вимикати, тому що 24 роки, що вона буде робити всі. Вона дуже хоче бути дорослою, бачите. Вона себе веде, як уже така 60-літня співачка. І голова, і туди, і сюди, і тому подібне. Ці всі речі такі. Вона все не розуміє. Відно, і ніхто їй цього не казав. Вона не пуста, мій наче. Там, Міша, там, як ти? Нормально? Супер. Прокричи щось. Піано-банда! Піано-банда, окей. А ви знаєте, так, дійсно, є багато питань до вокалу, до свободи вашої на сцені, але є одна річ, до якої в мене питань немає. Це ваша фірмова рудківська безстрашність. Я її пам'ятаю з минулого сезону, коли в людях це є, з ними можна успішно працювати. Будь на чим, і я впевнений, що ви впоратись з будь-якими викликами. Тому я скажу вам так. Дякую вам. І ви знаєте, для мене дуже важлива емоція. Ноти – це все, ну, зрозуміло, але для мене важливо, коли це бере. Я кажу вам так, ви мене зробите. Іринка, ви знаєте, у всіх вокалістів є проблеми певні, якісь шаблонні манери. Багато вібрато, 24 роки. Ви ще це вібрато, у вас буде в 50, в 60 і так далі. Не потрібно воно вам. Я себе відучувала, і від багато чого я відучувала. Повірте, це так круто, коли ти не такий, як всі. Я хочу, щоб ви мене зараз почули, щоб ви працювали. Я кажу вам, Іринка, відразу скажу, Міші Панчишину дуже пофортунило, що в нього така красива сусідка. У мене такої сусідки красивої немає. Я відразу почну говорити те, що ви не хочете. У мене таке враження, розумієте? Ви хочете бути дуже дорослою у свої 24 роки. Манера ваша, підхід до співу, це вже як такої 60-літньої співачки. Матьори. Так, так. Це не в якому разі не сприймайте. З точки зору професіоналізму, сценічного, співучого. Але у вас є потенціал великий. Я кажу вам так. Дякую.
Я вас вітаю. Привіт всім у місті Рудки. І обіймайте там Мішу. Бережіть його. До зустрічі. Настя, я, до речі, з тобою не дуже згоден. Чому? Ти знаєш, оце вібрато, ну, може подобатись, може ні, але, можливо, колись її будуть за це вібрато впізнавати. Це не те вібрато, яке будуть впізнавати. Це те вібрато, коли я тут співачка-переспівачка. Це ж таке Софія Ротару, такий вібрато. Слухай, ну, чому? 24 роки, розумієш? Наш. Боже, Міша! Міша! Розбив. Смотри, ти тут залишився вже, так? Да? Так вилетів, перелякав. Так тебе відв'язали. Відв'язали. А, доброго дня. Мене звати Дмитро. Я з міста Вінниця. Так, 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 так. Тяжко там. Тільки чесно, тільки чесно. А ти давно знаєш цю Іру? Іро, все своє життя, скільки я жив. Дуже хоче вона, так? Та вона все життя того хоче. Співаю всюди, як є настрій. І на роботі, і як немає настрою, можу не співати. Підходьте до мене ближче. Добрий день. Добрий день. Мене звати Андрій. Мене Рома. Ти хвилюєшся, я бачу. Трохи хвилююсь. Трохи хвилююся. А чим займаєшся? Чим займаюся? Працюю на роботі. Так. Ну, не курю, не п'ю. Оце головне. Не куриш на роботі? Ні, ну маю на увазі, не курю взагалі. Взагалі не куриш, не п'єш. Ким працюєш? Працюю в мансарді дахові вікна. Ага. Дуже круто. У мене є проблема. Мій дах частенько так з'їжджає. Допоможеш? Допоможеш? Допоможу. Все, мені дуже приємно, що ти посміхаєшся. Це говорить про те, що настрій в тебе добрий. Я дуже хочу, щоб настрій в тебе був такий самий, коли ти повернешся з сцени до нас. Домовились? Домовились. Біжи. Давай. Вперед. І все. І знов зник. Отак. Чук. Добрий день. Привіт. Добрий день. Вас як зовут? Мене Роман. Рома. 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 Рома, що тобі з настроєння? Ти переживаєш? Дуже, дуже. Розслабся. Ром, розкажи про себе, хто ти, що ти, чим займаєшся? Працюю на роботі мансардні дахові вікна виробляємо. Ага. Це... як вам сказати, на дах, на верхі даху. Дахові вікна... Зрозуміло, Рома, зрозуміло. А що в мене X-фактор? Що ми хочемо від X-фактора? Від X-фактора? Від X-фактора хочемо всього кращого, ліпшого. Як сказати інакше? Ну, Ром, понятно. Самого ліпшого і лучшого. Ром, скажи, що ти будеш піти? Я буду співати сьогодні для вас Юрій Шатунов «Білі рози». О, Боже! Нарешті! Я так чекала вас, Рома! Рома, спасибо тебе большое. Дякую. Уже, да, я себе вже витаскую з карманчика з-під сімечок. Рома, давай, пожалуйста, исполняй песню, я жду с нетерпением. «Белые розы» исполняет Рома Шпит. Дякую.
Рома, только веселее, веселее, не спи. Немного теплее за стеклом, но в злые морозы хожу в эти двери, словно в сад июльских цветов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах. Я целовать и гладить готов. Я их так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах. Я целовать и гладить готов. Класс! Да-да-да! И четыре! Рома, люди украсят. Музычно все запрещено прибывает. Лишь на несколько дней и оставляют вас умирать на белом. Я забираю. Холодном окне. Я до крови себе пальцев кусил. О, Боже, за что? Дякую вам. Дуже дякую. Рома, дорогой, ну слушай, но меня еще так ласковым маем не мучили. Вот я... Ты меня просто пытал сейчас ласковым маем. Я в первый раз ждал, когда она закончится. Во-первых, очень такая не очень, скажем, твоя тональность этой песни. Тебе так тяжело было, что я даже за тебя начал переживать на какой-то момент. Правда. Выбор песни прекрасен. Но исполнение, ну, как бы тебе так сказать, было не очень хорошим. С чем это связано? Наверное, ты переволновался, да? Может быть. Ты пел лучше ее, мне кажется. Лучше? Ну, мне кажется. Мне тоже так кажется, что лучше. Ром, дякую, что вы... Дякую. Так розвеселило нашого Андрія Михайловича, хоч він і каже, що ви його мучили. Насправді він там ніжкою під столом підтанцьовував, я все бачив, все зафіксовано. Тому за гарний настрій вам дуже дякую. Дякую. А на X-Factor'і, я думаю, дякую. Вам не потрібно. От, повірте. Дякую вам. Дуже дякую. І я вам дякую. Ну що? Нічого, не прийшов. Враження? Але враження суперове. Суперове? Ну, я тобі тисну руку ще раз щиро, бо я б так не зміг. Не зміг би. Серйозно? Я б не вийшов і не заспівав. Серйозно? Так. Ти хоробра Серйозно? Людина, ти маєш тим пишатися. Всього найкращого. Все, дякую. До побачення. До побачення. Слідуючий учасник на сцену. Быстрее, ребятушки, быстрее. Ви так посміхаєтесь? Тому що я не сподівався вас побачити вживу. Це щастя для мене. Як вас звати? Мене звати Петро Горосимів. Я з Івано-Франківської області, Тлумацький район, село Бортники. Я завжди говорю, я з села Бортники, забити дошками і податками. Я хлопець села, я привик робити важко. Працював на будові і керниці купав. Купаємо каналізації, траншеї. Хочеться допомогти
батькам, тому що так сталося тато, що не працює, а мама доглядає за батьком. У тата проявилася психічна хвороба. Шизофренія – це така хвороба, коли людині треба підтримки. 3 дні, якщо я не дзвоню, не може спати, ні їсти, дуже сильно переживає. Я співучий, я працюю в церкві дяком. Йому передалося мій талант, мій спів. Він вже мене перевищив у співі. Я горджусь ним. «Х-фактор» – це дуже такий переломний момент в моєму житті. Я буду старатися не спати, не їсти, щоб тільки пройти далі. Тому що такого шансу більше не буде в житті. Спір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула. Not bad. Виймали жала із грудей, очата двох моїх дітей, і вся любов моя на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати. У просторі лацької меди как моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої візьміть мої вітрила, та батька не забудьте поміж ти. Батька, і навіть не сподівався, що я заплачу. І не тільки ви змусили і мене заплакати, Петро. Я крім так нічого вам не можу сказати. Поки ви співали, ви мене теж розчули до сліз. Я вперше таке бачу на X-Factor'і. Респект вам, я кажу так.
до сліз. Просто вау. Я хочу, щоб ви були на X-Factor'і. Я кажу вам так. Ви знаєте, я дуже добре знав автора і виконавця цієї пісні, В'ячеслава Хурсенка. І ваша манера для мене була незвична. І в цьому була якась відмінність вас від інших. Мені дуже сподобалось, ви мене теж торкнулись, мого серця. Я кажу вам так. Можна вас обняти всіх? Можете. Вау. Дякую. Молодець, Дякую всім за ефір. Come on, baby, let's go down the... За ефір.